якщо повертатися до дронів дальнього радіусу дії, то ми дійсно бачимо про те, як дуже феєрично палають об'єкти в глибокому тилу Російської Федерації. Часто ми бачимо, що це відбувається і на тимчасово окупованих територіях, зокрема в Криму. І от напередодні, власне, якраз на тимчасово окупованому півострові також пролунали вибухи, поки до кінця не зрозуміла їхня природа і, власне, чим атакували тимчасово окупований Крим, але повідомлялося про те, що начебто враження зазнали 3 військові частини протиповітряної оборони Ерефії в Криму. Так би мовити, прилетіло не лише по аеродрому в Джанкої, і про що напередодні якраз повідомляли, зокрема, російські джерела, а партизани дізналися зараз деталі нічних ударів по Криму. Отже, в ніч на сьогодні під удар потрапив не лише, як я вже сказала, аеродром військовий у Джанкої, вибухи лунали і в інших частинах півострова. От зараз на мапі ви детально бачите. Як повідомили у партизанському русі АТЕШ, сьогодні вночі в Криму дійсно було спекотно. Наші агенти серед військових Збройних сил РФ повідомили про 5 ударів по аеродрому Джанкой. Повідомляють про багатьох поранених і ліквідованих окупантів. Ну і як дізналися партизани, вночі було здійснено комбіновану атаку безпілотників і ракет по військових об'єктах окупантів. Агенти АТЕШ також повідомили про вибухи у Генічеському та Красногвардійському районах, а також у Симферополі. Повідомляється якраз про військові частини, які були вражені в цих населених пунктах. І як повідомили в русі АТЕШ, цитую, працюємо над тим, аби добути більш детальну інформацію. Також чекаємо офіційної інформації від Сил оборони України. Звісно, на такі детальніші дані очікуємо і ми. Я зазначу, що місцеві телеграм-канали повідомляли про щонайменше 10 потужних вибухів, які лунали в ніч на сьогодні над Сімферополем і Джанкоєм. Росіяни також перекривали Кримський міст через цю атаку. Такі російські провоєнні пабліки одразу почали писати про удари безпосередньо далекобійними атаками, але поки ми не бачимо підтвердження цієї інформації. Власне, поки є інформація від наших партизанів про те, що це була комбінована атака безпілотниками і ракетами, однак їхній тип не повідомляється. Але, як писало видання Defense Express, вибухи лунали, знову ж таки, в Євпаторії, Гвардійському та Красноперекопському районах. І зрештою, якраз розмірковують в Defense Express стосовно того, які ж цілі є найвірогіднішими для цих американських далекобійних ракет. Тож, то якраз про це будемо далі говорити детальніше. У Defense Express вважають, що основними такими цілями є знищення протиповітряної оборони в Росії, що частково зараз і відбувається. Можемо стежити за тими атаками. То ми бачимо дійсно, коли атакуються частини, або навіть той самий напередодні військові частини російської ППО, або напередодні була атака, так само поки не підтверджена з української сторони офіційної, але тим не менш по мису Тарханкут, де начебто було знищено 3 зенітно-ракетні комплекси С-300 і 1 С-400. Принаймні, знову ж таки, російські так звані опозиційні медіа про це повідомляли. Тож, крім того, і російські РЛС нищаться на тимчасово окупованому півострові. Тож бачимо, що от дійсно зараз наші сили оборони намагаються, так би мовити, пробити російську ППО. Власне, утворення прогалин у зонах огляду РЛС зробить можливими атаки крилатими ракетами та дронами по, скажімо так, більш захищеним цілям, і, відповідно, ці атаки можуть бути в такому випадку успішними. Зазначається, що для ракет «Атакамс» першочерговою ціллю є позиції далекобійних зенітно-ракетних комплексів та аеродроми, оскільки вони були створені саме під таку задачу, про що свідчить, власне, фактично,
така інструкція до роботи цієї ракети, і припущення висувають і через те, що цілями удару, який був завданий, наприклад, у вівторок 30 квітня, також виявились, власне, російські позиції протиповітряної оборони та аеродром, що демонструє сталу тенденцію уже до ураження подібних цілей. Defense Express наводить непідтверджену інформацію про те, що атака була комбінована, а окрім балістичних ракет по ворогу били і далекобійними дронами камікадзе. Там зазначили, що вибухи під час цієї атаки, які чули у Євпаторії, Джанкої, Сімферополі, а також у Гвардійському та Красноперекопському районах Криму. Але російський колаборант разом з тим Рогов зазначав лише про роботу систем протиповітряної оборони над Джанкоєм та Сімферополем, додавши, що удар завдавався саме ракетами «Атакамс». При цьому Міноборони окупантів на момент, власне, на цей момент не звітує нібито про знищення усіх цілей, як там традиційно, власне, це роблять. Ну і так само варто нагадати, що попри декларування рашистами можливості перехоплення балістичних ракет своїми хваленими С-400, об'єктивна реальність дещо інша, і вона була продемонстрована у Джанкої, де Атакамс, власне, і знищили цей нахвалений окупантами комплекс С-400. Також тенденцію цілитися саме по системах протиповітряної оборони окупантів демонструє атака на Крим, яка була зроблена напередодні, 28 квітня, коли, як пише знову ж таки Defense Express, ракети «Атакамс» завдали удару по позиціях російської системи протиповітряної оборони на мисі Тарханкут, про що я так само вже згадувала. Тоді, за даними з російських неофіційних джерел, атака також була успішною і завершилась знищенням нібито 4 пускових. Якщо говорити трошки детальніше про удари по аеродрому в окупованому Джанкої в ніч на сьогодні, то, як повідомляє Defense Express, саме цей військовий аеродром був атакований ракетами. Внаслідок атаки спалахнула пожежа і щонайменше 5 російських загарбників дістали поранення. Як пише місцевий телеграм-канал, про вибухи та пожежу на аеродромі у соцмережах повідомляли і місцеві мешканці. Але, як я вже частково згадувала про це, представники окупаційної адміністрації, зокрема, цю атаку не коментували. Ну, а за інформацією медіа Астра, яке прийнято називати опозиційним у Росії, військовий аеродром Джанкой – це місце дислокації вертолітного полку 4-го командування військово-повітряних сил і протиповітряної оборони Південного військового округу Росії. До цього цей аеродром уже атакували буквально в цьому місяці, 17 квітня. Тоді уже офіційно Генштаб Збройних сил України повідомляв, що внаслідок цього удару на аеродромі знищили 4 пускові установки С-400, пункт управління засобами протиповітряної оборони, 3 радіолокаційні станції та апаратуру спостереження за повітряним простором «Фундамент-М». На Джанкойському, аеродромі дислокується 39-й вертолітний полк 27-ї змішаної авіадивізії 4-го командування військово-повітряних сил і протиповітряної оборони Південного військового округу російської армії, а також 3 авіаційні ескадрильї. Тож, от, власне, така ситуація. Ну, Сполучені Штати напередодні, як стало відомо, таємно відправили Україні далекобійні ракети «Атакамс». Наша армія, як повідомляли вже в тому числі і американські високопосадовці, ракети далекобійні «Атакамс» з'явилися в Збройних сил України на початку квітня. Ну і минулого тижня так само там підтвердили, що якраз Україна била цим озброєнням по тимчасово окупованому Криму.